В этом видео вы узнаете, как мы утеплили дом до зимы. Вторая часть. Поехали! Ну, перше, як ми утеплили, це защитили двері від дощу, від холоду, від продування клейонком. Потім... Лазим, да? Коль? Вот там у нас, ми зробили тут ручку, щоб було удобніше залазити. Ага, чи вам видно чи ні, ну вона, вона. Так, далі. Так, далі дивимося. В прошлом відео я вам розказував, що тут ми ще дожні одну штуку вставити, ми її вставили. Ще у нас тут Сімба спорт висить. Ми отут трошки пенопласт утеплили. А, ще ось двері. Дивіться, як ми утеплили, щоб не продували вони. Дальше. Отут я трохи додав пенопласта. Отут теж додав пенопласта. Дуже хорошо. Отут у нас дирки такі стали більш зашиті. Утеплили так усе. Отут, дивіться, знизу ми клейонку прошили, бо оця штука, коли йде дощ, там по стінці воно все спускається, якось в якусь щель попадає. І оцей типу ковер, щоб не продувало, воно дуже мокро стає. Таке саме і тут в цій історії таке саме. Ми тут теж все поклеїли, все хорошо. Закрили. Тут ми там просто убрали одну штуку, воно дуже мішало. Вся вода, виходить, теж сюди. Заливалась, да. У нас тут ще появилися штуки для людей. І, кстати, хто ще не бачив, ми знімаємо гамак. Ну, вже зима, так. Ну, почти зима, вже осінь. Денис, блін, залізь. Ну, а тепер давайте перемістимося на кризі. Там багато чого змінень вийшло. Так, тепер у нас ми перекрили кришу тендом. Тут дуже страшно стоять, вам це не передати на камеру. Бо у нас, коли то було все, у нас дуже часто протікало все. І ми вирішили купити тент, коротше, і перекрити. Там клеєнку, ну, воно, коротше, на всю площу доміка. Ось, дивіться. Воно, кстати, Макс прийшов. Стоїть як копаний. Такий нереально вкопаний. Вони знімають? Да. А хоч з підписчиками поздоровиться. Всім привіт. Всім пока, він хотів сказати. Так, в общем, тепер давайте переміщатися в домик. Ми приготовили до вас кое-що інтересне. Да. Ми купили два градусника. Один для вулиці, один для хати. Давайте вішати. Давай я цей весь процес будемо знімати. Ну, хорошо. Як так хочеш. Хай так буде. Так, треба мілкий гвоздочок взяти. Там на Макс, все подай там молоток. Макс, гвозді. Подай там десь там. Молоток. Так, там. Макс, Макс, давай, подавай. Спасибо. Так. Так думаешь? Ой, не, ну закажи ему вот цей, в домик тепліше. Реально, тут вітра вообще нема. Вам оце не передати. Тепло. Оце, короче, пінопласт, воно сохраняє дуже тепло. Я ж хоч я зараз летів в курточці. Ну, мені жарко. На вулиці нам буде холодніше. І я, ми вам говоримо. Ну, тихо. Так, значить, ми перший повісили. Трохи не так видно вже. Ну, давайте другий. Ми дождемося потім. О, чому? Давай так от зачіпляємо. Так, я таки хотів. Так, розпаковка. Розпаковка чи як? Так, це вон таксиста чи як? А скотч і цей. Щось мені так цей достатньо. Я вам заклею. То саме закупили. Я одному хоч відео не послідала. Так? Да. Не, рівніше ще. То так? Да. Да, во. І це дуже приємно. Так, то лучше. О, вообще имба стала. А ну-ка, давайте взглянем, какая температура у нас в домике. Она, конечно, возможно, еще 20 градусов. А на улице? Так,
Воно ще... А, ну да, воно ще не встигло, да. Ну, що, коли, далі переходимо? Давайте дождемося вечора, і ми вам покажемо різницю температур. Коротше, у нас взагалі якийсь ураган почався. Взагалі дом просто шатає. Чує це звуки? О, все. Не улітай! Тут взагалі капець, що відбувається? Дивіться. Які температури різко впустились. Було 20 градусів, зараз стало 10. І все, зараз показую. Погано, мабуть, видно, так? Ось все, бачите? І тут теж в хаті різко впустилась температура до 10 градусів. Взагалі, блін, капець, який. Там взагалі ураган якийсь відбувається. Дощ, блін, полив сильно. Чуєте це звук? Це вітер просто такий. Капець, блядь. Ну, в общем, вулиці, ось я хотів вам температуру ж показати. В общем, тут 10 градусів, а тут, короче, 12. 12 градусів. В общем, на 2 градуси, десь на 2,5 тепліше в хаті, чим на вулиці. Ну, так, типа, вітер там холодніше, там погода така. Ну, взагалі, блін, капець. Душ так різко начався, все окно все мокре. Капець. Ну, в общем, вы были на канале Simba Sport, и всем пока!